Нове українське кіно створюють у Харкові. У Харківській міській раді під патронатом Харківського міського голови Геннадія Кернеса пройшла презентація короткометражного фільму «Глухота». Заступник мера Світлана Горбунова-Рубан всіляко сприяла, щоб фільм відбувся як успішний соціальний кінопроект. І це сталося. Сценарист і режисер Хачик Василян розповідає, картина народжувалася з натхнення. Творчий поштовх до її створення він отримав ще кілька років тому. Мені здається, така історія реальна, тому що вона може відбуватися везде і з будь-яким чоловіком. Це ситуація. Вот. Ми показуємо ситуацію, де нет правих, де нет виноватих, є просто люди, які діють, які говорять, які живуть, які не розуміють, потім розуміють друг друга. Втілити ідею молодого режисера і сценариста допомогло творче об'єднання «Колісфільм». Музику для фільму написав відомий український композитор Володимир Бустряков. Директор картини Тетяна Цвілає із захватом розповідає про роботу над фільмом. Каже, було приємно, що організації знімального процесу сприяли усі – і Харківська міська рада, і автоінспекція, яка спеціально перекривала вулицю, і навіть пересічні харків'яни. Я думаю, що неможливо просто передати все, що ми пережили за той час, за ті 5 днів чи 6, які ми знімали. Це був якийсь окремий світ. Насправді, мені здавалося, що ми якнайменше півроку над ним працювали. А взагалі атмосфера, мені здається, тепер, що ми просто одна велика родина з акторами, яких я до того часу не знала особисто, зі знімальною групою. Це така чудова пригода, яку будеш згадувати ще довго-довго-довго. У фільмі багато сцен, які показують високу професійну майстерність акторів. І це незважаючи на те, що виконавці головних ролей ще студенти. До того ж, до зйомок вони зовсім не володіли жестовою мовою для людей з вадами слуху. А завдяки зйомкам у фільмі навіть навчились співати мовою жестів. Для того, щоб наработати немножечко пластику рук, тому що, звісно, у людей, які цим з дитинства їх навчають цьому, так сказати, ремеслу, цьому язику, у них, звісно ж, дуже розвиті пальчики, да? То мені було дуже трудно це все ізначально робити, тому що були некоторі такі слова, які просто пальці не закручувались, чесно говоря. Вот. Я вивчив алфавіт, і от коли пісню ми подобрали, я случайно просто іскав тоді пісню, думаю, по сюжету просто случайно подошла одна пісня, похоже на сюжет, который был запланирован, который был в сценарии. И я принес эту песню, и Александр Ростиславович, продюсер этого фильма, предложил такую идею, чтобы попробовать спеть эту песню в конце. Кто-то забывает пару лет в одну минуту. Я же за 2 года ни одной минуты не забуду. 2 года между нами, что значит для тебя? Они не верят, что пустяк просто. Ты не каменна, в моем мире поначалу была самозванкой, а став частью меня, вывернула наизнанку все. Это меня. Нас пригласили в Чехию, мы едем в октябре. Наш фильм вошел, если не ошибаюсь, в 15 лучших фильмов. Глядачі спостерігають за фільмом з цікавістю, здивуванням, захватом. У багатьох в очах сльози. Історія, показана у картині, життєва, прониклива. Я помню свое впечатление после первого просмотра этого фильма. И я вам хочу сказать, что то впечатление, которое я получила сегодня, оно, наверное, во 100 раз сильнее. Потому что, вы знаете, что есть понятие наслоенного восприятия. Так вот, не надо было говорить, что Леонид Гончар слышащий человек. Потому что, мне кажется, это самая большая интрига. И это самая большая загадка этого фильма, потому что так сыграть неслышащего парня слышащему человеку, мне кажется, нужно быть вдвойне, втройне талантливым человеком. Люди з вадами слуху дякують творчій групі за картину. Кажуть, їм приємно, що у сьогоднішні скрутні часи створюють фільми на цю болючу соціальну тематику. Олені Яковлєвій історія любові між людиною з поганим слухом і людиною, яка такої проблеми не має, знайома як нікому. Вона в чомусь навіть може асоціювати себе з героїнею короткометражки. Дівчинка зустріла парня глухого. У мене у самого муж слышащий чоловік. Він навчився, як і я, общатися жестами. І всім елементам жестового язика. Світлану Лукавицьку фільм теж дуже вразив.
говорить, чекає нових картин про людей з вадами слуху і сподівається, що харківські телеканали обов'язково покажуть фільм «Глухота» своїй аудиторії. Фільм легкий. Ну, вот как бы как для меня, мое мнение поучительное очень, для слышащих людей больше поучительное. Потому что действительно бывают такие ситуации в семьях, когда я вот сталкивалась, семья неслышащих и семья слышащих. И вот говорит, что ты должна, у тебя должен быть муж или жена только из слышащих семей. А то вдруг у тебя родится ребенок глухой, то есть вот против семей глухих. Мир глухих і мир слышащих немножко отличаються друг від друга. Картина «Глухота» стала гарним початком для розвитку кінематографії у Харкові, стверджує актор Юрій Суршко, який зіграв у фільмі одну із ключових ролей. Харків може вполне о себе заявити як город кіноіскусства і тому подобне, тому що молодь дуже талантлива, такі ребята попадаються просто потрясаючі. І сьогодні перший раз смотрел фільм, кстати, тому що у мене не було доступу к скоростному інтернету, тому я смотрел сегодня тоже вместе со всеми первый раз. И, честно говоря, как зритель, я был просто вдохновлен, особенно финальным клипом. Настолько это неординарно, необычно. Такое ноу-хау, которое еще, по-моему, никто не использовал. Харьков первый. И это радостно. Да, просто і Коліс ТВ, в частності, вони молодці. Перегляд короткометражки викликав серед гостей презентації бурхливе обговорення. А це вже гарний показник. Фільм не залишив байдужими нікого. Він доторкнувся до сердець своєю глибиною, наболілою темою. Це не тільки проблеми цієї категорії людей піднімаються тут, а взагалі проблеми бачити друг друга, слухати друг друга, дивитися і бачити. И прежде чем какие-то там принимать решения, свои отношения по отношению к своему визави или просто к людям, да, постараться увидеть и услышать. И вот этому фильм, наверное, подтолкнет кое-кого. И дай Бог, чтобы те люди, которые его посмотрят, переоценили, как я в свое время, как вы в свое время, отношения не только этой категории людей, но и вообще к жизни, и к своим коллегам, друзьям, и просто к миру проходящему человеку. Я желаю успеха этому фільму. Коліс Фільм уже працює над новою короткометражкою, а заступник міського голови Світлана Горбунова-Рубан під час презентації картини озвучила приємну новину. Відтепер усі територіальні центри соціальної допомоги у Харкові один раз на тиждень будуть проводити прийом із перекладачем, який володіє мовою жестів. Людям із вадами слуху це значно спростить оформлення субсидій і соціальної допомоги. Фільм «Глухота» довів – між людьми існують тільки створені ними самими бар'єри. Насправді ж, часто можна чути серцем, спілкуватися без слів. Это меня абсолютно, абсолютно. Не без тебя солнце не уютно. Это меня абсолютно, абсолютно. Снова у окна встречаю.